«Миколаївобленерго» переводить миколаївський гуртожиток на пряме абонування. 12 золотих нагород вибороли миколаївські каратисти на міжнародному турнірі. «97 мешканців гуртожитку за адресою проспект Богоявленський, 334, «Миколаївобленерго» перевів на пряме абонування. В акті пишеться і все. По схемі встановлені счетчики на квартири, тобто у кожного буде свій автомат, ось такий груповий щит перед входом, скажімо так, в квартири, тобто удобно для зняття показань. Тобто счетчики зараз будуть пломбуватися, кожному абоненту буде представлений счетчик, об'яснено, як за ним, як платити, коли. Тобто у кожного буде свій автомат, автомат згідно мощності розрішений. Ініціювала перехід на пряме абонування жителів гуртожитка місцева мешканка Оксана Керманова. Жінка каже, за останні 3 роки їм неодноразово вимикали світло через борги інших мешканців. Ми організували пакет документів, швиденько впорались протягом місяця. І ось сьогодні у нас така радість, що нас переводять на пряме абонування. Ми хочемо відповідати сам за себе. Тобто є такі люди, які не платять, але приходять і обрізають світло всім. Чому всі повинні відповідати за когось? У будинку 123 кімнати, з них 97 сьогодні переведені на пряме абонування. Співробітники «Миколаївобленерго» розповідають, це другий будинок, який обслуговує комунальне підприємство «Гуртожиток», де підприємство-енергопостачальник укладає угоди безпосередньо з мешканцями. Нам всі звернулись з повним пакетом документів. До нас всі звернулись з повним пакетом документів. Дуже все оперативно вони зробили. Закупили собі прибори обліку, ми підготували угоди, підписали і сьогодні ось вийшли на прийом цих споживачів з пакетами документів, з книжками. Нагадаємо, до сьогодні люди платили за електроенергію на рахунок КП «Гуртожиток», але підприємство має борги перед «Миколаївобленерго». Тому мешканцям гуртожитків неодноразово відключали енергопостачання. В свою чергу, знак протесту, люди перекривали дороги. Наталя Забазнова, Артем Балібов, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївські каратисти вибороли загальнокомандне золото на турнірі в Австрії. На вихідних у Відні відбулись міжнародні змагання 18-й International Vienna Open 2018. У турнірі взяли участь 576 спортсменів із 20 країн світу. Миколаїв та Україну представляли 29 каратистів спортивного клубу «Фортіс». Наші спортсмени вибороли 12 золотих, 3 срібні та 9 бронзових медалей. За загальним заліком нагород миколаївська команда посіла перше місце. На другому – одесити зі спортивного клубу «Мауглі», третє – у словаків зі спортивної школи карате «Братислави». Це була остання інформація на цю годину. Зустрінемось з вами о 13:30, а команда ж «Нового дня» продовжує свою роботу. Не перемикайтесь.